Звертаюсь до бійців територіальної оборони та до всіх чоловіків, які зі зброєю в руках боронять наше рідне місто і боронять Україну. Щойно завершилися авіаційні удари бомбардувальників Російської Федерації по місту Чернігову. Вщент знищено 21-18 школи на Подусівці. Є попередньо жертви 4 військових, 2 гражданських, але це не остаточні дані, це попередньо, тільки я отримав інформацію. Нанесені авіаційні удари по житлових будинках на Чорновола, ще на деяких районах, по деяких адресах міста Чернігова. Остаточного переліку в мене наразі немає. Звертаюсь до вас з дуже простим посилом. Друзі, абсолютно спокійно стоїмо на захисті рідного міста. Боронимо нашу рідну землю. Ми нікому не віддамо Чернігів. Бо якщо ми віддамо Чернігів, ми тоді ніхто. У нас нема прізвища, у нас нема батьків. Ми взагалі перетворимося в нікого. Таке ми допустити не можемо. Наші предки ні від кого не бігали. В Чернігові сикунів не було, не є і не буде. Ми відстоюємо нашу землю. Абсолютно впевнено, абсолютно спокійно. Я вам заявляю, що Путін, падло, хуй, зійшов з глузду. Ми переможемо цих фашистів. Перемога буде за нами 1 мільйон відсотків. Слава Україні!